Погоджуюсь з вами, що судова реформа – це ключова для України. Погоджуюсь з вами, що ці два дні, а можливо, з вашого попереднього розгляду, це були ключі саме для прийняття цих рішень. Але все ж таки, можливо, ми Україну не змінимо тільки через судову реформу. Які ще необхідні нам зміни для того, щоб ми зрозуміли, що рух, ну тобто з минулим ми вже покінчили, і рух вперед він є гарантований. Ну, ви знаєте, виявилось так, що змінити владу набагато легше, ніж змінити систему. Чому? Тому що змінюючи владу, до влади приходять інші люди. І всі чудово розуміють, що ті люди, які могли прийти до влади, це будуть опозиційні політики, політики, які в опозиції. Але для того, щоб змінити систему, уже начебто нова влада повинна приймати інші закони, чи змінювати правила, які дійсно змінюють саму систему. Але коли кожен новий посадовець попадає на свою посаду, то у нього є надзвичайно великі спокуси. Чому? Тому що попередній режим вибудував так схему роботи, що абсолютно в кожному міністерстві, в кожному відомстві, в кожному державному підприємстві побудовані корупційні схеми, де цей потік коштів і потік всього, він спрямовувався до керівника такого відомства міністерства, а потім йшов до Януковича, там через їхніх смотрящих попадав до Януковича. А тепер уявіть собі ситуацію, що влада міняється, на ці посади автоматично попадають нові люди, все працює, і у них виникають величезні спокуси. І їм ще, і ці всі, це все середня ця ланка, все, яка забезпечувала це все, і ті всі організатори, вони їм кажуть, нічого не робіть. Нічого не міняйте. Вам треба нічого не робити, у вас це прекрасно працює. Беріть і користуйтесь, вже до вас все створено. І це безумовна проблема, тому що для того, щоб цю систему змінити, треба, власне, ці всі правила порушити. Мало того, ми розуміємо, що ми маємо сьогодні більшість, яка складається із 170 приблизно депутатів опозиційних, а там є 80 бувших депутатів з партії регіонів, які прямо чи опосередковано були так само причетні до вибудовування цих систем. І тепер, коли ми говоримо, а хто міняє правила? Верховна Рада. Коли ми говоримо, а як вона зацікавлена міняти ці правила, чи не дуже, то виходить, що із цих 80 людей, і це ми бачили по конкретному прикладу закону по суддям, по ілюстрації суддів, ну, якщо так його образно, по-простому сказати. Да, по-простому, так. Значить, виявляється, що з величезним скрипом, під величезним тиском тільки громадськості він був ухвалений. Тому що ніхто був не зацікавлений спилювати ту гілку, на яку він собі гілякою би, так сказав, навіть, на якій він вже сидів. От, тому коли ми говоримо про реформи, то, безумовно, ми повинні сьогодні, змінюючи систему, рухатись змінами по конкретних правилах, і це і є реформи. Питання, що першочергове? Так. Першочергове – це система судової влади, зміна, це однозначно. Без нема справедливого суду, будь-що, будь-які конфлікти опираються в суд. Друге, це реформа правоохоронної гілки, правоохоронних органів. Сюди входить реформа міліції, реформа прокуратури, реформа всього силового блоку. Має бути правоохоронна, а не каральна система. От. Наступне – це все те, що пов'язане з корупцією, це антикорупційна реформа. Наступне – це реформа децентралізації чи децентралізації для того, щоб не було зловживань, коли занадто великі повноваження в центрі і немає жодних повноважень на місцях з точки зору ухвалення рішень і по коштах, і по розпорядженню, в тому числі, земельними ділянками і всім іншим. Наступне питання – це виборча система, система виборів. Для того, щоб перезавантажити владу і мати нових людей у владі, треба проводити вибори. Для того, щоб вибори були справедливі, треба, щоб волевиявлення не спотворювалось. Крім того, важливо розуміти, яка система виборів є оптимальна для суспільства, для того, щоб всі розуміли, кого вони вибирають і як вони обирають. Тому от такі ключові напрямки, які сьогодні всі об'єднані в так звану ініціативу «Реанімаційний пакет реформ». От, і це якраз ініціатива, вона народилася ще дуже-дуже давно, я маю на увазі, ну, зараз ми говоримо час про дуже, стисли, да? Час стисли, і в цьому стислому часі дуже давно, це кілька місяців назад. Але, власне, вона народилася ще на початку січня, в кінці грудня, коли було очевидно, що процес може бути затяжний. І для того, щоб готувати в громадському секторі, народилася Євромайдану, для того, щоб готувати
людей і їм пояснювати, навіщо вийшов Майдан, які кроки наступні, за що йде боротьба. Власне, і це з метою навчання і з метою взагалі розуміння того, яку країну ми хочемо мати, була така ініціатива, і була ініціатива спланувати, от що в першу чергу робити, що в другу чергу робити. Згодом, коли вже режим Януковича впав, ця ініціатива отримала дуже широку підтримку усіх середовищ громадських і експертних. І це надзвичайно так само було зроблено правильно, що всі долучилися до того, щоб був створений суспільний попит, а він був, але просто як механізм, як цей суспільний попит трансформувати в дійсно зміну системи, а не просто те, щоб ми очікували, що хтось нові можновладці нам все зроблять тільки тому, що їхнє прізвище таке, таке і таке. Ну це щось на кшталт таке саме, як було в нас в 2004-2005 році, коли ми думали, що прийшов новий президент, і тільки тому, що ім'я таке, все буде добре. Тут всі розуміли, що так не повинно бути. Ми повинні розуміти і повинні самі забезпечити якийсь механізм контролю за владою, якийсь механізм того, щоб пропонувати владі формувати їм порядок денний.